від отримання бюлетенів до кінця підрахунку голосів. Правоохоронці будуть супроводжувати комісію. Решту часу виборчого процесу слідкуватимуть за дотриманням правопорядку. Поліцейські познайомиться на виборчих дільницях зі всіма членами, з головою, секретарем, обстежить, скажімо так, виборчу дільницю, вибухотехнічна служба обстежить виборчу дільницю. От ми зрозуміємо, що вибори можна нести безпечно, проводити безпечно. От також будемо співпрацювати з міжнародними спостерігачами, не маємо на це повноваження перевіряти, скажімо так, документи. У звичайному режимі, але підсиленим складом працюватимуть патрульні. Підсилено 9 екіпажами мобільних груп, 50 автопатрулів буде задіяно, 7 патрулів відділу безпеки дорожнього руху, 2 екіпажі хайвея, 50 працівників роти тактично-оперативного реагування, які будуть перебувати в резерві. Якщо, не дай Боже, будуть якісь загострення, то вони будуть відповідно оперативно реагувати. Рятувальники вже теж задіяні. Перевірили 100% дільниць області. Наразі усувають недоліки. Фактично більша половина тих запропонованих заходів сьогодні була усунена, ще декілька днів залишається на такі незначні заходи допрацювання їх. Безпосередньо в день проведення виборів весь особовий склад головного управління переведений на посилений режим чергування і в режим підвищеної готовності наші підрозділи переведені. На чергування безпосередньо на об'єктах проведення, де розташовані виборчі дільниці, буде чергувати пожежні пости. Станом на 28 березня зареєстровано 416 заяв і повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. З них дійсно в 50 випадках нами складено адміністративні протоколи про порушення і відкрито 8 кримінальних справ. З них 4 справи за підкуп виборців. Хочу наголосити і провести аналогію, що за зберігання зброї або наркотичних засобів передбачено менш суворе покарання. Кирило Бережний, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.